У День фізичної культури та спорту Хмельницька АЕС об'єднала на благодійному велозаїзді Blue Lakes Race нетішинців та гостей міста з різних куточків України. Метою заїзду був збір коштів для наших захисників. Розпочався захід вшануванням пам'яті полеглих у війні з Росією. Учасників змагань привітав генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра. Дорогі друзі, вітаю на черговому заході, який організовано у нас на Хмельницькій атомній електростанції, завдячуючи спілці молоді, проспілковій організації «Укр'яд». З думкою про перемогу маємо об'єднуватись, гуртуватись, і заради цього проводяться подібні благодійні заходи. Понад 160 учасників з нашого та сусідніх західних регіонів України, а також з Києва, Південно-Українська та Енергодара вирішили випробувати свої сили. Ми поспілкувалися зі спортсменами перед стартом. Наша ціль – підтримати Збройні сили України, скажімо, підтримати як фінансово, так і морально. Ми їм вдячні, тому що ми маємо можливість приїхати, цей час провести в коло друзів з різних станцій. І щиро вам всім вдячні. На таких подіях дуже велика енергія, і ми дуже надіємося, що наша енергія буде передаватися хлопцям, щоб ми всі стремимося до однієї мети – до перемоги. Учасники стартували від Хмельницької АЕС. Маршрути у 100 та 45 кілометрів пролягали мальовничими стежками через Національний парк Мале Полісся, навколишні ліси, поля та населені пункти. Упродовж велозаїзду спортсменам допомагали волонтери, які чергували на постах, а також медики та група технічної підтримки. Фінішували учасники на Голубих озерах. Переможцями серед чоловіків на дистанції 100 кілометрів стали львів'яни, які приїхали майже одночасно. Вони подолали 100 кілометрів за 3 години 7 хвилин. Ми зі Львова займаємося в спортивному клубі Experience cycling team. Це в основному шосейні гонки, шосейні тренування, але ми з Євгеном беремо участь також в МТБ-гонках, і от сьогодні в гравійній гонці нам дуже сподобалось. Дуже дякую за гонку, бо насправді покриття і розмітка дуже прикольна. Це на рівні зроблено. А покриття – це взагалі найкраща гравійна гонка, яку я їздив. На просторій локації поблизу Голубих озер була облаштована уся необхідна інфраструктура, де учасники велозаїзду могли перепочити, прийняти душ, почастуватися смачною юшкою та пловом, просто поспілкуватися та обмінятися враженнями. Дуже задоволені, дуже приємно, коли справді стає ще більше учасників, коли ми показуємо хороший рівень і люди це бачать і їдуть до нас. Кожен черговий благодійний захід у рамках спортивного марафону «Серцем з Україною» збирає дедалі більшу кількість учасників, а отже і більшу кількість донатів для захисників. Спортсмени велозаїзду Blue Lakes Race були нагороджені у майже 20 номінаціях. Сума зібраних коштів склала 110 тисяч гривень. У командному заліку перемогла Хмельницька АЕС. Всі заходи, які ми проводили протягом початку воєнного стану, дозволили нам зібрати більше мільйона гривень, завдячуючи кожному учаснику. Тому дякую всім, хто прийняв участь, хто задонатив, хто вніс свій внесок в допомогу і наближення перемоги. Слава Україні! Хмельницька атомна електростанція продовжуватиме марафон благодійних заходів. Запрошуємо усіх стати їх учасниками та зробити свій внесок у нашу перемогу.